Охайний двір – окраса будинку та візитівка його мешканців. Тому суботній ранок у жителів багатоповерхівки на Прибузька, 14, розпочався з прибирання. Попередньо сюди завезли землю під газон та квітники. Місцеві звернулися за допомогою до депутата Хмельницької міської ради, який представляє їхній 29-й округ. Ми от так попросили його, щоб привезти цієї землі, клумби, щоб ми їх зробили красивими, і договорилися так, що на 11-ту годину сьогодні жителі вийдуть на суботник, і ми попрацюємо. Юрій Вавренюк долучився до толоки разом із мешканцями будинку. Каже, для сьогоднішнього результату довелося багато попрацювати з людьми та комунальниками. Минулого року тут вдалося зробити капітальний ремонт прибудинкової території. Це зроблено вторік. У 2018 році зроблено нам, нашим депутатом Юрієм Сергійовичем, зроблена така велика допомога. От, зроблено двір, зроблено цю бруківку виложено, виложено обмостку кругом будинку, її не було 30 років з лишнім. Нині для повноцінного затишку залишилося територію впорядкувати і озеленити. Моя задача була завести землі, організувати, хоча б якось її рознести тут і організувати на дитячий майданчик мучку. Я думаю, зараз у нас приїде ще техніка, нам тут трошки допоможе. Ну, а по висадці вже мешканці самі сказали вирішать. Ми єдине, що сьогодні, це ми закупили трави, насіння трави, і будемо посів засівати. Комунальники також прийшли на толоку. Кажуть, завжди готові підтримати ініціативних людей. Мешканці захотіли, потрібна допомога. Ми збираємося і допомагаємо. На цьому зупинятися не планують, адже сезон робіт тільки розпочався. І вже незабаром приступлять до ремонтних робіт в підвальних приміщеннях. На Прибузькій 14 у нас будуть в цьому році мінятися труби в підвалах, водопровідні труби, будуть прочищатися лівньовки. Будемо проводити також перед опалювальним періодом проводити аналіз всіх теплових труб, теплотрас, утеплення теплотрас. І бачите, ми сьогодні з мешканцями зібралися і зробили таку, влаштували толоку. Оксана Медведєва, Микита Бабіч, головні новини Хмельниччини.